Пан Василь вже не перший у новому році пацієнт, який завітав до Міжгірського центру первинної медико-санітарної допомоги. Та прийшов не через хворобу. Каже, вирішив нарешті обрати собі сімейного лікаря. Я узнав із телевізора. Я думав, прийшов вибрати, пані докторка була наш участковий лікар. Так, я знаю, що хороша врач. Я кажу, я прийшов до неї заключити договір для сімейного лікаря. Мені головне, щоб був хороший лікар, а далі вже буде видно. Світлана Рубець з дільничним лікарем у поліклініці відпрацювала 25 років. Тішиться, зараз усі її пацієнти свого лікаря не змінили. Вже заключила майже 1400 декларацій. Рік тільки почався і дуже інтенсивно почався рух пацієнтів в поліклініку для оформлення декларації. Залежно від того, в яку вікову групу входить пацієнт, і відповідно від того є певна сума, яка виділяється державою на кожного пацієнта. В середньому 370 гривень. На рік на одну особу, плюс коефіцієнт, залежно від вікової групи. Згідно основних положень медреформи, праця лікарів оплачується залежно від того, чи є у них реальні пацієнти. Тож лікарі Міжгірщини досить активно взялись її впроваджувати. Кожен підписаний пацієнт – це, по-перше, кошти, які приходять із НСЗУ на заклад, із яких виплачується заробітна плата, покращується матеріально-технічне забезпечення. Ну, а по-друге, це є просто відповідна робота самого лікаря. Ми пішли в реформу першу хвилю. Угода із Національною службою була підписана в нас на початку червня. А власне робота з підписання пацієнтів, робота з деклараціями, робота у місцях, у електронній системі, вона в нас почалася в тестовому режимі ще з грудня, більше року назад. Досить швидко район став прикладом для інших регіонів України у формуванні і функціонуванні первинної ланки медичної допомоги. Коли ми починали входити в реформу, то на початок червня місяця у нас було підписано близько 33-35% населення району вже в деклараціях. На протязі липня-серпня цей показник у нас зріс практично до 65%. А от на протязі останніх трьох місяців він піднявся вже до 77%. Тобто з кожним місяцем ця динаміка трошки зменшується. З навчанням персоналу проблем не виникало, з обладнанням також. За кошти, виділені завдяки спільному проекту з Банком реконструкції та розвитку за підтримки Закарпатської ОДА, вдалося закупити 7 комп'ютерів та інше обладнання – кардіографи, глюкометри тощо. 22 комп'ютери купили за власні кошти за підтримки районної ради. У нашому районі є 17 амбулаторій і 20 фельдшерсько-акушерських пунктів. Значить, ну, ця підписна наша компанія, звичайно, потребувала, щоб був всюди інтернет. Це дуже важко, бо є дуже віддалені райони. Але старалися, підключили провайдерів, підключили всіх, кого могли, щоб всюди був інтернет, щоб ми могли заключати декларації. Виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, яка відвідала Закарпаття, щоб розповісти про хід медичної реформи, також відзначила Міжгірщину як район один з лідерів по впровадженню реформи. В Міжгірському районі раніше отримували 1 мільйон на місяць, і в листопаді вони отримали 2,5 мільйонів гривень. Це є 2,5 разів більше фінансування, і знов це переклалося, щоб було підвищення зарплати лікарів, медсестер і подання дуже чітких послуг для пацієнтів. Уляна Супрун каже, ці кошти не тільки дали змогу забезпечити гідними зарплатами працівників, а й покращити якість надання послуг у сімейних амбулаторіях. Закликає Закарпаття і інших міст заключати договори з сімейниками. Вже від 1 січня вже немає субвенції на первинну ланку. Єдині кошти, які приходять, є за тих пацієнтів, які підписали договір, які підписали декларацію зі своїми лікарями. І також за тих пацієнтів, які ніби є зареєстровані, але ще не підписали декларацію. У 2019 році розпочнуться зміни в фінансуванні у спеціалізованих медичних закладах. З 1 липня діагностичні тести, аналізи будуть оплачені напряму з Центру здоров'я. У 2019 році ми також і трансформуємо фінансування на рівні там, де є спеціалізована медицина, на амбулаторному рівні. А направлення на спеціалістів від сімейних лікарів і 54 інших діагностичних тестів і аналізів від 1 липня 2019 року будуть оплачені через Національну службу здоров'я напряму у поліклініки або діагностичні центри. І від 1 січня 2020 року
вже переходимо на рівні стаціонару на нове фінансування через Національну службу здоров'я. І від 1 січня 2020 року фінансування буде проводитись через Національну службу здоров'я вже і на рівні стаціонару. Медичної субвенції не буде, а оплата за послуги буде проводитись лише через Національну службу здоров'я. До цього часу усі медустанови повинні стати некомерційними закладами, і кожен українець буде мати державну страховку.